генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Днями добре знана в Україні корпорація «Агропродсервіс», яка, окрім свинарства і молочного скотарства, активно займається рослинництвом, запросила хліборобів та своїх ділових партнерів на традиційний день поля. З цієї нагоди до Настасова прибули керівники агроформувань з різних куточків Тернопільщини, очільники аграрного сектору області, керівництво районних рад та районної державної адміністрації та незмінні партнери по бізнесу, які пропонують хліборобам новітню техніку, ефективне навісне обладнання, засоби захисту і високоврожайне насіння зернових культур. Семінар розпочали організатори Дня поля, які подякували присутнім за те, що ті долучилися до урочистостей. Ділові партнери корпорації «Агропродсервіс» розповіли з гостям про власні продукти на сільськогосподарському ринку. Учасники заходу мали можливість оглянути пропоновані сорти зернових на демонстраційних полях. Традиційно, знаєте, аграрії ще спокон віків так ділилися тими надбаннями, які вони, скажімо, десь час від часу набувають. Так, це новими традиціями, новими технологіями, скажімо, тому що в сільському господарстві технології постійно міняються, вони постійно удосконалюються. І на сьогоднішній день воно так же само. То, що було в минулому році, вони вже десь застаріли, і на сьогоднішній день є нові продукти, скажімо, десь нові, нові підходи до виробництва в загальному Тому сьогодні дуже добре, коли є господарства, і в нас в області є багато господарств, які, скажімо, десь згідні на базі своїх підприємств щиро ділитися, скажімо, тими надбаннями, які, скажімо, десь вони є в кожного з нас. І мені приємно, що наше одне з таких господарств, де ми теж можемо поділитися сьогодні тими надбаннями, які є перед аграріями нашого краю. Чи вплинули погодні умови на врожайність зернових? Погодні умови, які склали в цьому році, вони, звичайно, вплинуть, оскільки погода взагалі в нас, вона впливає, ми ж працюємо під відкритим небом, і так чи інакше погодні умови впливають на рівень урожайності. І, звичайно, певні впливи будуть в цьому році. Особливо це, що стосується, скажімо, ярих зернових культур, це, що стосується ярого ячменю, ярої пшениці, тому що пізні сроки посіву, скорочений період вегетації, практично в цьому році в нас не було, як би мовити, весни, як такої. Тобто в нас була зима до квітня місяця, і в нас в кінці квітня буквально, вже в 20-х числах квітня температури вже були літні, тобто літ. Фактично дуже скорочений період вегетації. Це вплинуло, звичайно, сьогодні і на зернові культури, особливо, що стосується і озимого ріпаку, і озимих зернових культур. Тому що не працювала, була відсутність опадів, високі температури, не працювали добре, незважаючи на те, що добрив достатньо було внесено, і ми сьогодні закладали практично досить високий результат, закладали по внесенню мінеральних добрив, по тим потенціалу, який внесений в поле. Тобто і насіння провідних компаній, і насіння високих репродукцій, і захист культур, і що стосується внесення мінеральних добрив. В цьому році ми зробили ще один хід такий більший, що ми все-таки внесли більше рідких азотних добрив, і надіємося, що за рахунок цього ми отримаємо результат, напевне, більший від тих, хто вносив тільки сухі добрива, тому що сухі добрива в цьому році практично не працювали. Ми вносимо і КАС, карбамідно-аміачну суміш, і ми вносимо аміак. Воду. І сьогодні стан посів, сьогодні, можна сказати, задовільний. Звичайно, не це, що б хотілося, не це, на що ми очікували. Але надіємося на високий урожай в цьому році пізніх культур, тобто тієї ж сої і тієї кукурузи, тому що погодні умови, які сьогодні є, вони сприятливі для розвитку цих культур. Компанія «Механік» демонструвала на полях свою техніку. Демонструємо ми сьогодні, звичайно ж, «Джон Дір». Демонструємо трактори «Джон Дір», також демонструємо в роботі дискову борону «Джон Дір» 637 моделі. Ширина захвату 9 метрів. Ціль – показати нашим аграріям силу «Джон Дір», мій «Джон Дір», технології «Джон Дір». Не на словах, а в ділі, в полі. Ну дивіться, якщо ми беремо саме ґрунтообробку, яку ми бачимо зараз тут представлено не тільки джундірами, а іншими моделями, іншими виробниками, то тут все, в принципі, класично, нічого таких нових технологій немає. Джундір покаже також свої технології в галузі точного землеробства.
Саме такі технології, як AutoTrack, система автоматичного водіння, система iTech Pro, яка дозволяє нам автоматично розвертати техніку в кінці гону, а також працювати з обладнанням. Саме це гордість John Deere, те, чого не мають наші конкуренти. Нам дуже приємно прийняти участь у цьому заході, День відкритих дверей Агропроцервіса, тому що Агропроцервіс – це наш стратегічний партнер в Тернопільській області. І дуже приємно бачити агровиробників, які вже зараз розвиваються і мають змогу купувати досить якісну, потужну техніку, таку, як пропонує компанія John Deere. Сьогодні ми маємо свій стенд, ми маємо можливість демонструвати ту техніку, яка є у нас на залишках, яку ми можемо вже зараз продавати. Також у нас дуже потужний стенд по запасних частинах, оригінальні запасні частини мастила, комплекти фільтрів для того, щоб вчасно і якісно робити технічне обслуговування тракторів і комбайнів. Ми являємося офіційним дилером компанії John Deere в трьох регіонах, представлені в Івано-Франківській області, в Чернівецькій і в Закарпатті. На даний момент у нас два потужних сервісних центри. Один знаходиться в Юрківцях, і інший знаходиться в Івано-Франківську. І дуже приємно, що в цьому році ми прийняли рішення з компанією John Deere, і ми відкрили сучасний центр в Івано-Франківську. Головне, ми очікуємо дзвіночків від наших клієнтів, тому що ми не пропонуємо якусь контрафактну продукцію. Ми пропонуємо сучасну якісну техніку, технологію, яку виробником якої є компанія John Deere. Як я сказав, про три напрямки роботи – техніка, запасні частини і сервіс, але є ще четвертий напрямок роботи – це сучасні методи землеробства, ті методи, які використовуються і використовуються компанією John Deere за допомогою технології GPS-навігації. І це дуже важливо, тому що компанії, які використовують сучасні методи землеробства, вони вже отримують, по-перше, більшу врожайність, вони мінімізують ті втрати на полі. За рахунок чого? За рахунок цих методів GPS-навігації, коли йде чітка прив'язка до поля, і механізатору не треба вже там керувати транспортний засіб, трактор чи комбайн. То ця техніка, ці сучасні технології допомагають це робити за механізатора і полегшують цю працю на землі. З моменту заснування корпорації «Агропроцервіс» під керівництвом генерального директора Івана Чайківського не тільки активно розвивається, але й реалізовує низку соціальних проєктів, підтримує діяльність шкіл та дитсадків, відбудовує святині, забезпечує гідне життя людей похилого віку у будинках престарілих, надає допомогу дітям-сиротам. Турбота про людей стала невід'ємною складовою діяльності корпорації. Фінанси, трудові ресурси, технічні засоби – в корпорації усе працює злагоджено. Корпорація, приватне підприємство «Агропроцервіс» є, ну так би мовити, лідером, я рахую, на насіннєвому ринку тут, в нашому регіоні. Минулому році, як ви знаєте, ми збудували насіннєвий завод, ввели в дію, який в минулому році вже виробив більше 5 тисяч тонн насіння тільки для реалізації, крім того, щоб повністю забезпечили власні потреби. В нас стоїть лінія, сучасна лінія очистки зерна фірми «Кімбрі», яка сьогодні дає змогу виготовляти якісне насіння. Підприємство «Агропроцервіс» є елітгоспом, ми маємо статус елітгоспу, тобто ми вирощуємо елітне насіння для реалізації його за межі господарства іншим підприємствам репродукційного насіння. Зараз ми тут знаходимося з вами, тут є цілий ряд, представлено цілий ряд зрядків, отаких снопів, де чітко показано, яка сьогодні, що росте сьогодні на полях, в якому воно стані і що ми будемо пропонувати в цьому році до реалізації господарства. У нас вирощується сьогодні цілий ряд сортів озимої пшениці, як вітчизняної селекції, так і зарубіжної селекції. Також це, що стосується ярої пшениці, ярого ячменю, озимого ячменю. Все це сьогодні є в нашій лінійці. І ми це будемо пропонувати це для реалізації сьогодні господарствам, приватним господарям, всім, хто бажає отримувати високий результат. І лозунгом нашим десь в галузі насінництва, десь це слідуючий лозунг. Хочеш мати високий урожай, насіння в агропроцервісі придбай.
Агропродсервіс сьогодні – це багатогалузеве агропромислове виробництво, яке обробляє більше 37 тисяч гектарів ріллі у 9 районах Тернопільської та Івано-Франківської областей. Окрім рослинництва, упродовж 8 років успішно розвивають тваринницьку галузь. Нині вирощують 58 тисяч голів свиней, розвивають молочне тваринництво. У наступному році разом з французькими партнерами планують будівництво одного з найбільших в Україні комбікормових заводів потужністю 500 тисяч тонн комбікорму на рік. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптя наголосив на тому, що сьогодні аграрні і переробні підприємства розвиваються на базі енергозатратних технологій, і це дуже важливий фактор в умовах конкурентної економіки. Я хочу також сказати, що проведення аналогічних днів поля, а ми його проводимо в області вже традиційно, кожний рік. Нещодавно я був на такому полі у Підволочиському районі депутата обласної ради Самсоненка Олександра Федосійовича. Сьогодні ми тут, в Тернопільському районі, знову ж таки, одного із молодих, але досить перспективних керівників, які сьогодні господарює на 37 тисяч гектарів. І приємно то, що сьогодні, ми сьогодні бачимо тут і передові технології, ми бачимо сьогодні нові сучасні підходи в рослинництві, так і в тваринництві. Сьогодні ми бачимо тут сучасна техніка, яка сьогодні використовується, господарство конкретно займається насінництвом не тільки для себе, а вже для інших господарств у області, і не тільки області, а, можна сказати, західного регіону України. Приємно, що сьогодні на цьому форумі присутні делегації, великі делегації з 5 областей України, наші сусіди. Це досить добре, що до нас сьогодні в область вже їздять за передовим досвідом, і я, звичайно, цим радію і тішуся. Я хочу сказати, що тут ми бачимо в цьому господарстві насіньовий завод збудований, в минулому році ми його здали, сьогодні ми бачимо, тут елеватор розширяється, і вже це господарство буде мати сьогодні елеваторів на 180 тисяч тонн. Ми сьогодні чули з виступу керівника Чайківського, що вже в наступному році, в цьому році розпочинається, і сьогодні тут якраз зараз присутня делегація із Франції, які будуть теж інвестувати, і тут буде збудований сучасний завод комбікормів на 500 тисяч тонн, а поряд з ним будуть розвиватися і ще буде добудовуватися, це знову ж таки елеватори для збереження зерна, не тільки для себе, а й для інших, для сусідніх господарств, які не мають сьогодні можливість будувати сучасні елеватори, для того, щоб можна було своєчасно зібрати, очистити, просушити і знову ж таки зберегти по сучасним технологіям врожай. Я хотів би сьогодні також сказати, що приємно, що не тільки в цьому районі Тернопільському, а Чайківський Іван Адамович приступив до реалізації ще одного проєкту. Це знову ж таки комплексу на 60 тисяч голів свиней. Тут він безпосередньо 60 тисяч, а там буде біля 60 тисяч, за 50 тисяч тонн. Це в Лановецькому районі. І найближчим часом ми домовилися там, зараз ми побуваємо в цьому районі. І думаю, влада району і області все робити, щоб створювати сприятливі умови для, як я завжди говорю, власного інвестора. Тому що він нас, він тут працює, він тут розвивається, він тут вкладує. І саме, що навіть сьогодні є приємнішим, це те, що вони сьогодні вкладають у розвиток села. І на завершення семінару учасники оглянули поля та ознайомилися з технологіями виробництва і захисту сільськогосподарських культур. 19 червня в Тернополі відбувся перший випуск студентів Української бухгалтерської школи, яка була створена за ініціативи компанії «Мрія Агрохолдинг». Завдяки новому проєкту студенти 4-5 курсів вищих навчальних закладів України в напрямку «Бухгалтерський облік і аудит» отримали можливість стати професіоналами та здобувати кар'єру в кращих українських компаніях. Навчання у бухгалтерській школі тривало упродовж 5 місяців. Ідея цього проєкту Української бухгалтерської школи виникла з того, що, на жаль, наші навчальні заклади, вищі навчальні заклади, надають дуже багато теорії, але не надають студентам практичних знань. Тому на базі наших виробничих підприємств ми організували таку школу, в якій більш поглиблено надаємо практичні знання, теоретично-практичні, навички працювання в 1С, навички працювання з офісними програмами –
і сподіваємось отримати від наших студентів дуже гарну віддачу. Дуже багато в цю школу вкладено сил і коштів також. Хотілося б отримати таку ж саму віддачу. Молоді люди, вони завжди креативні, ініціативні, тому ми чекаємо, що вони принесуть велику користь нашій компанії. І кошти, витрачені на їх навчання, додаткове навчання, не будуть марно втрачені. Що хочу сказати по цьому проєкту? Насправді проєкт дуже чудовий і зараз, розуміючи, було б дуже гарно, чим більше таких проєктів мати в Україні. Згадуючи себе студенткою і порівнюючи ті можливості, які створило керівництво нашого холдингу для студентів талановитих, дещо, мабуть, по-хорошому, да, десь завидуєш цим студентам, що мають можливість дійсно примінити свої знання на практиці, спробувати, як то бути бухгалтером вже під час навчання, і все-таки ще раз підтвердити, що вони зробили правильний вибір, обрали правильну професію. Власне, по цьому проєкту хочу сказати, що коли бачила студентів від початку, там в лютому я приєдналась до команди «Мрій Холдинг», і те, що побачила вже після випускного екзамену, ну, дійсно, студенти дуже сильно зросли в своїх знаннях, показали дуже хороший результат і досить вільно володіли, скажімо, термінами бухгалтерської та податкової термінології. Стосовно наших студентів, які безпосередньо проходили стажування в моєму підрозділі, я можу сказати, що вони є достатньо кваліфіковані, вони вже готові до самостійної роботи, однак в будь-якому випадку їм потрібно ще наставництво головних бухгалтерів. Але хочу сказати, що ініціативність, прогресивність, оптимізм, спрямованість на якісь досягнення в них це, скажімо, є дуже великим пріоритетом. Тому вони показали себе з найкращої сторони, ми задоволені їхніми результатами. Практично всіх студентів, які проходили стажування, ми про це влаштовуємо і будемо сподіватися, що результат їхньої роботи значно покращить результат нашої роботи. Організація випускного для студентів була незвичайною. Круїз тернопільським ставом на теплоході «Герої танцору». Координатор проєкту Олеся Піцик розповіла 14 випускникам легенду про тернопільський став, після чого на палубі з'явилися двоє піратів. Піратами виявились переодягнені у театральні костюми стипендіат програми «Агенти мрії» Оксана та фахівець освітнього проєкту Сергій. Керівник управління бухгалтерської служби «Мрії Агрохолдинг» Ірина Амєліна вручила випускникам сертифікати про закінчення навчання у бухгалтерській школі. Серед студентів відзначився Юрій Рекрут, який отримав подарунок за найкращу успішність. Із закінченням навчання випускників привітали їх викладачі та побажали нових професійних і творчих здобутків, наснаги і успіхів у майбутній професії. Захід дійсно був оригінальним, веселим та креативним. На палубі студенти дали присягу стати хорошими і чесними у своїй справі та отримали сертифікати про успішне закінчення навчання у бухгалтерській школі «Мрія Агрохолдинг». Тож тепер їх чекають у колі співробітників компанії. Я завершила вже курс навчання в бухгалтерській школі, і мені дуже було приємно спілкуватися як із студентами, які там навчалися, так і з працівниками безпосередньо самої компанії. Вони були дуже компетентні, дуже красиво нам все пояснювали, показували. І я дуже вдячна тим викладачам, які в нас викладали. Ми багато чого підчеркнули такого, чого ми, можливо, не довчили, або, можливо, на таке уваги не зверталися в університетах. І це, я думаю, що дасть нам великий поштовх у здобутті підвищення нашого кар'єрного росту. Мене звати Горбатюк Ірина. До того я навчалася в Тернопільському національному економічному університеті і паралельно працювала в Ощадному банку. Потім, відповідно, пішла на мрію, почула про такі, відповідно, бухгалтерську школу, захотіла спробувати щось нове. І дійсно, я не жалію, що я сюди попала. Тут дуже хороший колектив, дуже хороші люди, хороша база. Я почерпнула дуже багато нових знань, як по напрямку бухгалтерії, так і податкового обліку. Знайшла нові знайомства, дуже багато корисної додаткової інформації, яка, надіюся, у майбутньому допоможе нам реалізувати себе саме у сфері бухгалтерії, тобто стати бухгалтерами, вже в майбутньому головними бухгалтерами і фінансовими контролерами. Будеш вертатися назад у Ощадний банк? Ні, залишаюся на мрії.
це якби була моя мрія стати бухгалтером і залишається відповідно на мрії. Буду надіюся, що буду тут працювати. Навчання в бухгалтерській школі дуже задоволений. Все мені дуже подобається. Дуже багато знань отримав нових, практичних, як практичних, так і теоретичних. Ну і дуже цікаво тут, гарні викладачі, ну, насичена програма. Ну і в загальному враження просто супер. Дуже сподобалась практика, тому що все це ми вчимо вже дуже багато років, а іменно на практиці ми зуміли побачити, для чого це все відбувається, як це все відбувається на практиці. От також навчанням дуже задоволений, що взяв участь, навчався в бухгалтерській школі, задоволений викладачами, навчальною програмою. Взагалі все було дуже класно. Також хочу признатися, це було досить гарно організовано. Це хочу подякувати організаторам за те, що організували такий проект. Все було на найкращому рівні, все було дуже цікаво. Спасибі всім і надіюся, що ми зустрінемося далі на роботі. Наш холдинг реалізує дуже багато освітніх ініціатив. Ми дуже активно працюємо зі студентами. В цьому є там багато причин. По-перше, це звичайно кадри, які ми шукаємо. Молоді кадри, активні кадри, амбітні кадри. Якраз таких ми навчаємо у наших школах. У нас є агрошкола, яка має напрямок агро та механізації. Є бухгалтерська школа, на випуску якої сьогодні ви були присутні. Так, це наш стандарт. Ми намагаємося зробити все оригінально, весело, креативно, тому що ми віримо, що за цим майбутнє, що люди мають не тільки якісно і фахово працювати, але вони також повинні вміти насолоджуватись життям. Так, має бути і чесна бухгалтерія в нас. Звичайно. Бухгалтерія, здається, нас часто питають, добре, агрошкола – це специфіка, механіка – це також специфіка. Чому бухгалтери? Їх досить багато. Нам не вистачає саме людей, які дійсно професійні, і ті, які чесні, які знають закони, правила, які готові працювати правдиво, чесно і професійно. Які б не боялись ні податкової, ні? Звичайно. Ці органи – це контролюючі органи, які встановлені законом, тому ми хочемо, щоб наші бухгалтери працювали дійсно по букві закону, щоб вони були обізнані, особливо в податковому кодексі, тому що, так, щиро кажучи, там база університетська досить гарно орієнтує у фінансовому обліку, але от у податковому обліку часто є прогалини, тому ми в своїй програмі досить великий робимо на це акцент. Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре. Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».